Тарифна децентралізація. Як вона допоможе кожному українцю? Раніше за тарифи на тепло та воду відповідали всі. І водночас ніхто. Тепер у тарифів є господар. Облік, контроль, управління – всі ці повноваження передані на місця. Обґрунтовані ціни, прозорі та якісні послуги – вимагають цього у місцевої влади. Тарифна децентралізація під пильним контролем громади.